Гучний понеділок. У другий день Великодніх свят бойовики щонайменше тричі обстрілювали українські позиції на Східному фронті. Поблизу Пісківо і Луганського, ще на Донеччині, зі стрілецької зброї, а у районі Кримського – це вже Луганщина із гранатометів. Неспокійно і під Горлівкою. Про ситуацію там розкаже Ігор Левинок. Був студентом, навчався в Острозькій академії, а згодом і підписав контракт в Збройних силах. А на кого? Громадське здоров'я. Це що? Це вихід. Великоднє перемир'я? Ні, такого тут нема, кажуть наші бійці. Передова неподалік окупованої Горлівки. Солдати з нетерпінням чекали на Великодні свята. Сподівалися, буде тихо, але ні. Війна триває. Бойовики ведуть прицільний вогонь. Днем більш-менш, ночі кошмарять вони. От так. З якої зброї в основному? Та й стрілецька, і міномети, і все в перемішку, якби. Свято, не свято, коротше, байдуже. Та да, їм, мабуть, під настроєння як. Постійні обстріли, якщо навіть невеликі, то працюють групи снайперів. Вчора важко поранений військовослужбовець, але, слава Богу, живий. Поранений снайпер підступно з місця, з якого не можна вести вогонь, по якому знають, що не буде відповіді, це водокачка. Не спить ворог ані вдень, ані вночі, кажуть бійці. Щойно стемніє, в зеленці нишпорять ворожі розвідники, в небі літають безпілотники. Йдуть провокації, зрозуміло, іде вогонь, тобто немає тишини повної, неосяжної. Найбільше це вночі літають пташки в небі, такі ворожі пташки, які кидають подаруночки. Ці подаруночки не дуже приємно прилітають. Тобто це стараємося хлопців не висовувати, щоб не прилетіло. А що кидають? Воги. Воги, да, 17-25. Та попри напружену ситуацію, настрій у солдатів святковий. Вони вірять у силу найголовнішого християнського свята і вітають українців із Великоднем. Я хотів би привітати всіх з цим великим святом, з Великоднем. Побажати всім міцного здоров'я та мирного неба над головою. Нехай Господь дарує, по-перше, мир нашій державі, єдність нашому народу, нашій святій церкві. Нехай збереже всіх вас від всякого зла, дарує міцне здоров'я на многі благі літа. Військові впевнені, війна закінчиться перемогою України, а до того вони готові боронити її до останнього. Із Донецької області Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер».